впоратися із відповіддю. Саша, сідай! Сідаємо. Відбій вогневої! Допоки екіпаж Шурика на швидкості повертається на місце дислокації, отримуємо інформацію від розвідників. Відпрацювали влучно. У нас є спеціальні підрозділи, які навчені виявляти ворожу артилерію, яка працює. І для того, щоб вона, назовемо це так, не працювала, ми працюємо в зворотній бік. Тобто вражаємо ту ціль, яка в цей момент зараз працює по наших позиціях. Це називається контрбатарейна боротьба. І саме знищення артилерії та іншої дороговартісної важкої техніки противника, яка безперестанку накриває як позиції українських воїнів, так і прифронтові міста, нині одна з головних задач для наших сил оборони. Останні відпрацювання ми полювали на танк. Вдалось? Вдалось. Якщо він не пересувається, то для артилерії не дуже то важка і здобич. Якщо він пересувається, звісно, важче по ньому попасти, але так як у нас йде трошки розліт, то все можливо. Тож поки ми полишаємо позиції, аби зайвий раз не наражати ані себе, ані армійців на небезпеку, артилеристи отримують чергову ціль і їдуть робити ворогові смерть. Нова ціль! Хороший москаль, мертвий москаль. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Ставчук. Факти ICTV. Єдині новини. Судді Тандиро, який насмерть збив нацгвардійця на блокпосту в Києві, продовжили запобіжний захід тримання під вартою до 26 серпня. Таке рішення сьогодні ухвалив Печерський районний суд Києва. У справі